Шприці, іголки та люди в нетверезому стані. Таку картину щоранку бачать мешканці за адресою Львівське шосе 12/1 навколишніх будинків, відвідувачі шкіл та садочків. Наркозалежні, котрі отримують так звану підтримуючу дозу, з'явились тут більше року тому. З того часу спокій втратили всі. Вони після цієї терапії знаходяться, можна сказати, в наркотичному сп'янінні. Не знаю, що вони після того вживають, але завжди після них є шприци, також є таблетки. Постійно діти спитають, хто це такі, чому себе так поводять ці люди, чому в них неадекватна поведінка. І розповідати кожного разу це мені, наприклад, неприємно. Неодноразово мешканці бачили різні ситуації за участі відвідувачів пункту: бійки, сварки, вимагання грошей та погрози. А ще чи не щодня сюди приїздить швидка. Я бачила, як просили гроші, я бачила, як приїжджала швидка допомога, поліція. Але, на жаль, ця ситуація повторюється. Я вважаю, що якщо поруч школа, садочок, люди ходять на роботу, то такого неподобства не повинно бути. Мешканці будинку вимагають перенести пункт підтримувальної терапії в інше, менш людне місце, де немає закладів освіти та великого потоку транспорту. Адже часто густо в стані наркотичного сп'яніння ті кидаються під колеса машин. В нас є звернення від жильців будинків, колективні звернення, щоб перенести вказаний пункт поза межі, скажімо так, або міста, або більш-менш нелюдяне, скажімо так, місце, щоб люди не бачили, щоб діти не звертали на це уваги. За міста підтримувальна терапія є визнаним у світі методом лікування споживачів ін'єкційних наркотиків. Так звана метадонова програма запобігає поширенню ВІЛ і зменшує шкоду, пов'язану із вживанням речовин. Та чому пункт ЗПТ розмістили саме в такому людному місті, хмельничани не розуміють. Чому ми думаємо про людей хворих, яким потрібна допомога, а про безпеку наших дітей зовсім не думаємо. Дуже просимо владу нашого міста звернути на це увагу і дослухатися до наших прохань перенести це місце в більш безлюдне місце. З цим запитанням ми звернулись до директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної військової адміністрації Олександра Завроцького. От не біля шкіл, а де? От десь там, а там будівель немає, от де розмістити, ми не можемо на вулицю поставити. Там вимоги певні до умов зберігання цих препаратів повинні бути, розумієте? Угу. Тому дає можливість, є власність обласної ради, ми дивилися і там воно розміщувалося. Ми пропонували місту, щоб вони, тому що це в основному жителі міста Хмельницького, щоб вони опікувалися питанням. Ну, вони не сучте ні, і це займається обласний заклад надання психіатричної допомоги. Та за словами Керманича, департаментом охорони здоров'я незабаром пункт ЗПТ перенесуть. Але наскільки увіддалене від людських помешкань місце, поки що невідомо. Є плани по його переміщенню, готуємося там в інше місце, ми подивимося, як воно там получиться, не получиться, таке інше. Але у нас кругом люди проживають, тому сказати, що ми приведемо десь окремо за місто Хмельницький, то цього, звісно, не буде. Та мешканці навколишніх будинків зупинятися не планують. Кажуть, готують колективне звернення до керівників міста та області з метою великого переселення залежних.